Тоді приходять до Ісуса єрусалимські книжники і фарисеї і кажуть: «Нащо учні твої нехтують настановами старших, бо не миють рук своїх, коли їдять хліб?» А він сказав їм у відповідь: «Навіщо й ви нехтуєте заповідям Божими заради звичаїв ваших? Адже Бог заповідає: шануй батька і матір, і той, що проклинає батька чи матір, смертю нехай помре. А ви запевняєте, якщо хтось скаже батькові чи матері: дар Богові є те, чим я міг би допомогти вам. Той в жодному разі не шанує батька свого чи матір свою. Таким чином ви усунули заповідь Божу звичаями вашими. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: наближаються до мене ці люди устами своїми і шанують мене язиком, а серце їхнє задалеко від мене. Але марно шанують мене, коли навчають наук заповідей людських».